Так, мої хороші. Вон стоїть Оксана з диканьки, вон Женя. Да, а ми стоїмо в річці по коліна, вода. Оце йдемо бродом. Оксана, покажи лице. Гляньте на дівчину. Роздерли її лице. Роздерли шию. В общем, не кажи, хто, що. Ну, роздерли, в общем. Пізніше знаєте. Да, пізніше. О, дайте 100. Женю, Оксана, чи Оксана, Женю? Да, Женю теж по очкам уже били. По очкам. Били по очкам і душили. Так що... Следующий. Все хорошо. Ні, я не хочу. Не за які гроші. Йдемо в річку. Це треба придумати таке. Мелко, да? Ще по колено. Це якась углі, чи як-то річка. А за углом Десна тече. А ну покажи. Стойте. Що таке? Це мідія? Да, от я казав. А ну відкривай її. Жень. А, Жень, відкривай. Тебе руки зараз. Та тапки не чути. Давайте відкриємо її. Держи оце все, пожалуйста, тільки штани держи. Ми відкриваємо мідію. Зараз приготовимо тут десерт. Зараз приготовимо ектеру. Ой, зараз приготовимо. Ого, а попробуй, диви, яка вона нажива. Давай, відкривай. Ой! Это вообще чёрти шо. Не, що це так? Вона протухла. А що таке? Які готові? Готуємо друг другу лучше блюда. Будеш їсти? Та ти що такое? Ні. Вона жива, по-моєму. Я взагалі такого не люблю їсти. Ой. Вона жива буде ці закрити? Да, да. А, ну пускай, хай пливе. Хай закривається. Ми, каже, добровольничаємо. Добре. Покажи, які тут дівчата ходять, хлопці. Та вон ходять. Якісь ходять. О, і річка вообще, даже по коліна не дійшло. Тут вообще вон. По коліна. Я шорти підкатив і все. Будемо знати, як переходить. Отуда. Все. Женьча, вон наша лежать, вон. Женщина в платочку. Платочку дивиться на мене. А як ця річка називається? Любич. Любич? А то Десна тече. Спасибо большое. Це Любич річка. А на нашій дівчатка. А вон вона. А то Десна вон тут тече вже за углом. Так що так, от йдемо загорати на Десну. Зараз Віту покажу вам. Віта, ну давай, знімаю. Це Ванька зі Львова. А це Вітка. А та Ві, ти ж Віта, правильно? Віта. То я Віка, Віта путаю. А ти откуда, Віта? Ой, гарячий пісочок. Я сама не знаю, откуда я. Я вже так запарилась на сонце, що вже сама... НЛО, короче. Откуда я вообще приїхала? Куда приїхала, ну пупок проколола, да? Ну проколола, забери її. Саме главне, все. Я хочу туха. Все, мої хороші. Це таке. Може заспіваємо щось людям? А що багато людей? Я ще попрошайничати буду. Що ви думаєте?